Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Читаю ваші відгуки по попереднім відео і у коментарях бачив, що дуже бажаєте подивитися про музеї. Тому сьогодні починаю розповідь саме про музеї. В середині літа я отримав запрошення від доктора Роберта Клюге відвідати не тільки музей авіації, а музей, пов'язаний з нашим підприємством. Цей музей, ця виставка називається Light and Shadow. Це світлі і темні сторони нашого славетного літака АН-225. Вперше ця експозиція була зроблена у Лейпцигу у 2022 році влітку, відкрилася в приміщенні аеропорта. Багато хто пам'ятає цю виставку. І зараз вона переміщена з ініціативи саме Роберта Клюге до музею в Мюнхені. І мене запросили на відкриття цієї виставки. Я приїхав і подивіться, що ця експозиція себе представляє. На виставку, присвячену нашій мрії The Light and Shadow. Тут ми бачимо рекламну продукцію нашого підприємства. А далі сам зал, де йде виставка. Це Роберт Клюге, директор цієї виставки. Він зробив такі спеціально німецькою мовою 3 плакати, які розповідають про початок нашої фірми, потім розвиток і народження Антонов Airlines, і останнє присвячено мрії, щоб кожен відвідувач зміг прийти і подивитися, прочитати про цю виставку. Далі така гарна зала. Тут мрія наша українська. Я подарував її музею. Тут є такий підпис. Одна з бураном і одна з якоюсь частиною комплексу енергія. Везе якийсь паливний бак, наприклад. Тут фото, так сказати, світлі фото життя нашої мрії. Ми дуже багато їх тут бачимо у різних куточках світу, різні місії, де вона виконувала по всіх регіонах, по всіх континентах. Тут фотографії є, де ми з екіпажем стоїмо, і це ми готуємось до польоту в Австралію. І тут ще бачу, ще одна фото є. Її мало хто публікує, але тут ми всім екіпажем стоїмо на даху нашої мрії. Тут персональна колекція Роберта Клюге. Руслан. Це Руслан. Масштаб такий же, як я подарував. Тут деякі вироби присвячені нашій мрії. Це від компанії Metal Time. Так що компанія Metal Time приймає участь у цій виставці. Така капелюшок від Motor Sich, наша кружечка для чаю. Так гарно підготувалася. І тут така сумна частина нашої виставки, де розповідається про закінчення, на жаль, життя нашої мрії. Тут багато фото, зроблених одразу після визволення нашого аеропорту, визволення Гостомелю. І таким образом. Тут буде показуватись відео про ці події. Ось так приблизно. Очікуємо на гостей, конференцію. Так що
Далі буде. А потім доктор Роберт Клюгер любезно розповів все про основний музей авіації. В ангарах авіаційного музею Flugwerk Штанхайм представлено понад 70 експонатів, що відображають історію авіації від перших планерів до сучасних реактивних літаків. Музей є філією німецького музею Deutsche Museum і розташований на найстарішому аеродромі Німеччини, це поряд з Мюнхеном. Експозиція включає реактивні та турбогвинтові літаки, такі як Eurofighter 2000, Lockheed 104 Starfighter, Мікоян Гуревич Міг-15 та Міг-21, Панавія Торнадо, Трансал Сі-160, Rockwell MBB X-31, Фокер 614, Канадер Сіль-13 Сабри, МК-6. Також є літаки з поршневими двигунами, це Хенкель 111, Дуглас DC-3, Дон'є 24, це літаючий човен. Літаки вертикального зльоту, Фокер ВАК-191, VG-101 та унікальний літак Дон'є До-31. Планери Мюнхен Мю-10, Мілан, Хорнет, H-4 та багато інших. Багато представлено гелікоптерів. Також є ряд експонатів, які включають колекцію двигунів та ракет, рідкісні та експериментальні моделі. У колекцію входять унікальні апарати, такі як, наприклад, літак Muscular-2 з м'язовим приводом, що встановив світовий рекорд швидкості саме на цьому аеродромі в 1985 року. Реставраційна майстерня є, і відвідувачі можуть спостерігати процес реставрації у цих історичних літаків через скляні стіни майстерні. Саме хочу додати про літаки вертикального зльоту. Унікальний літак, оцей самий великий, він має, можете уявити собі, зльотну масу 21 тонна. І він реально виконував польоти. На ньому, це ж не сучасний літак, це давно виконував польоти. І має основні двигуни для вертикального зльоту, і має ще на крилі по 4 двигуна ще в доповнення цього. І саме так він і виконував. Так що, хто попаде колись у Мюнхен цей музей, дуже раджу відвідати його. А завтра я запущу саме відео про цей музей, як я ходив і слухав розповідь доктора Роберта Клюгера. Так що дивіться завтра це відео. Як завжди, прошу відсканувати саме цей QR-код і продовжити допомогу нашим Збройним силам. Ми зараз збираємо на відеодетектори для нашої 43-ї бригади, допомогти їм знешкодити ворожі FPV-дрони. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А вас прошу залишатися на каналі, тому що буде ще багато цікавого і багато новин. До побачення!